коментарях одна людина заявила, що наш дощовик не витримає, якщо на ньому вилити воду прямо з відра. Тому я мчу це перевірити. Хватаю свій рюкзак від Неш і біжу. Забула відро про лодчик, вертаюсь назад. Я ж буду з відра на дощовик і поливати. Тут є гості з своїми шкарпетками, бо це Шимана, треба, щоб Шимана бачили всі. Рюкзак від Неш поки відкриєш, то вже стомишся, він ніби як сейф, 1000 замків. Одягаємо дощовик, штани, куртка, затягуємо надійно всі затяжки. До речі, дощовик на мене трішки великуватий, бо в мене розмір L, взяла собі L, тому що іншого варіанту не було. А він класний, як вітровка, ношу його по місту просто так. Застібаємо, тут я ще хвилинку стою і думаю, навіщо мені це на ніч гряді було потрібно. Наливаємо водичку. І так, перше відро підійшло. На цьому моменті я вже здивувалась, тому що я всередині була в ньому як в скафандрі. І поливати себе з відра було уже реально не страшно. Я відчула, що я буду повністю суха. Перше відро, тут я показую детальніше, щоб було видно, що вода з нього просто стікає. Потім було ще відро, і ще відро, і ще одне відро. Води на мене вилилось настільки багато, що я просто стомилась. Вода з нього просто стікає і зовсім не залишається на дощовику. Ви на 100% надійно захищені від будь-якого дощу, грози та злива. Тут видно, що потрібно лише ганчірочку його протерти, і ви будете сухі. Тут я показую, що всередині суха і дуже радію. Також дивимось всередині шви. Я думала, що тут потрібно перевірити, щоб побачити надійність. Але шви всі настільки герметично закриті. Тут добре видно, що водичка повністю стікає. Стікає, і він реально класний. Тому моя рекомендація.